Мерія не знає, що робити з кондиціонерами на відремонтованих фасадах пам'яток архітектури, які псують історичний вигляд міста. Адже у чиновників немає законних підстав щодо їх демонтажу. Муніципалітет не може примусово зобов'язати містян зняти кондиціонери з фасадів будівель в історичній частині Одеси. Про це розповіли в мерії. Таким чином, для того, щоб домогтися їх демонтажу, треба або домовлятися з жителями, або звертатися з позовами до суду. Постійно спілкуючись із власниками тих самих кондиціонерів, ми наражаємось на те, що на виконання припису у нас є єдиний шлях – це судові позови. Давайте порахуємо, скільки на теперішній час за останні 30 років у нас висить кондиціонерів по пам'ятках взагалі в центрі міста. Павло Остапенко зазначив, що поки в чинне законодавство не внесуть зміни, які регламентують правила установки кондиціонерів і їх демонтажу, вирішити це питання неможливо.